1951 рік до делегатів Генеральної асамблеї ООН потрапили роботи українського художника Ніла Хасевича. Твори митця свідчили, що в Західній Україні йде війна. У зв'язку з оприлюдненням цих робіт із Москви в Україну надійшло розпорядження присікти антирадянську діяльність художника. Хоч і раніше було полювання за Нілом, а тепер буде безпосередньо буде призначена бригада, буде призначений керівник Борис Стегляр, який отримує собі капітана ще помічник із Сумської області і кагебістів місцевих, і розпочнеться справжнє полювання за Нілом Хасевичем. За будь-яку інформацію про місце знаходження художника обіцяли посади, нагороди, почесті. Випадково в одному з захоплених бункерів солдати знайшли документи. Коли їх розшифрували, то прочитали. Заготували для вас 5 кілограмів паперу і вишневе дерево. У шифруванні було вказано і адресу одержувача – бункер біля села Сухівці, де працював художник. Вранці 4 березня 1952 року Ніл Хасевич героїчно загинув у нерівному бою зі спецгрупою НКВС. 47 років, не маючи сім'ї, присвятившися повністю боротьбі, він загине. Його підірвуть у Криївці, в селі Сухівці на Рівненщині. Ось так закінчиться це життя цієї талановитої людини, яка безумовно вона красить наш край. Вона показує, що які люди, як добувалися незалежні країни, як її завойовували, як за неї стояли. Могилу митця і двох побратимів, які розділили з ним смерть, досі не знайдено. Тіла загиблих НКВДисти кілька днів виставляли в центрі селища Клевань для глуму і залякування людей. Потім тіла вивезли в невідомому напрямку. Так вбився Ніла Хасевича живий сьогодні. Він проживає в місті Рівно, це вже пенсіонер, йому близько 90 років, Борис Стекляр. Він керував операцією по знешкодженню Ніла. Бориса Стекляр, да, поважають почесним кагебістом. Що він заробив ті всі ордени, якою ціною він не хоче, щоб це знали, тому що він подав заяву про те, щоб його особові справи не дозволяли аналізувати. Коли ми маємо справу з дуже драматичною історією України, то такий приклад, як Ніл Хасевич, для мене є один з найбільш визначальних. Він став на шлях одного з національних культурних провідників. То, що доля йому присудила, що він повинен був займатися військовою справою, це ще додатково показує, наскільки він був внутрішньо готовий до таких труднощів, і він заради України фактично поляг як герой. Гартування характеру. Ніл Хасевич народився 25 листопада 1905 року в родині священнослужителя в селі Дюксин, нині Рівненська область. Коли хлопцеві виповнилося 14 років, сталася трагедія. Крім українських гімназій, він ще вчився у приватного підприємства Василя Леня в Рівному у майстерні художника. Вчився мистецтво малювати. То повертався з навчання, який основний засіб був? Коні, на конях. Переїжджали, у нас є такий переїзд біля села Оржів, він не охороняється. Коні злякалися, коли машиніст подав звуковий сигнал, кинулися під поїзд. Загинула мама Ніла Хасевича, загинув їздовий, а Нілу Хасевичу відірвало ногу, ліву ногу вище коліна. Ось ця трагедія, він виживе, молодий організм, він збереться силами, він виживе і сам собі зробить протез, з яким буде ходити все життя. Подібні події часто ламають людину психологічно, але Нілу Хасевичу із юних літ вдавалося долати драматичні обставини. Варшавський період – всесвітнє визнання. Власниці залізниці виплатила компенсацію за нещасний випадок. За ці кошти Хасевич прагне продовжити навчання, щоб стати художником. На той час, звичайно, державна політика Польщі була націлена так на колонізацію, скажімо, і звуження прав українців саме щодо отримання національної освіти українцям. І тому на той час було легше здобути освіту у Польщі. У 1926 році Ніл Хасевич стає вільним слухачем Варшавської академії прикладних мистецтв і лише через 4 роки зможе стати повноправним студентом. Пильно вчиться і неймовірно матеріально бідує. З дому від батька нічого не одержує, бо там не менша біда. Усе ж таки, палаючи вогнем святої любові до мистецтва, Хасевич витримує найтяжчих 5 років. Петро Мегик. Графіка в бункерах УПА.
Філадельфія, 1952 рік. 30-ті роки 20-го століття – період розквіту польської графіки. Це посприяло шліфуванню професійної майстерності українського художника. У 32-му році появиться перший запис, була українська загальна енциклопедія. Ось там уже на букву «Х» можна було знайти пояснення «Хасевич Ніл, великий український маляр». Звичайно, що Ніл вчився дуже гарно. До нього польські професори дуже шанобливо ставилися і виділяли його талант і давали йому надійну таку мистецьку освіту, але він намагався себе відчути в всій собі структурі психіки, дійсно українцем. У Варшавській академії Ніл Хасевич став одним із засновників та секретарем мистецького гуртка «Спокій», до якого входило 33 українських художники-академісти. Вони намагалися піднести українське мистецтво до загальноєвропейського рівня. Почесним членом і меценатом гуртка був митрополит Андрей Шептицький. «Спокій» став тим живильним середовищем, яке допомогло Хасевичу викристалізувати в своєму житті і творчості національну ідею. Ніл Хасевич, він створив свою авторську концепцію графіки, ось, і вибудовував свою доктрину мистецьку, пов'язаною з національною ідеологією. Це спілка «Спокій». Це вже ну такий високий рівень академічної такої спільноти митців, які поставили на меті досягнути позитивних результатів, впливаючи на свідомість суспільства через своє мистецтво. Дякуючи Юрію Липі. І тому ця ідеологія мала реалізовуватися і мала таку ідейний ґрунт для подальшого її впровадження. Живопис. У перші роки творчої кар'єри Ніл Хасевич проявив себе як живописець. Найвідоміший із його ранніх творів – олійне полотно «Прання». Цією роботою Хасевич вперше заявив про себе як про зрілого професійного майстра. В 1932 році він під час однієї з виставок він за картину «Прання» отримує дуже великий гран-прі. Отримує, і поляки йому дають приз 500 злотих. За 500 злотих тоді можна було купити півстада корів. На жаль, абсолютно всю живописну спадщину митця втрачено. Якщо враховувати назви, які збереглися в каталогах виставок «Спокою», було коло 80 живописних робіт. До нашого часу не дійшло жодної живописної роботи Ніла Хасевича. Дійшли кілька чорно-білих світлин. Класик українського екслібрису. Мала або ужиткова графіка – найвище досягнення Ніла Хасевича в творчості варшавського періоду. Художник є автором 32 екслібрисів, афіш, двох печаток та почесних грамот членів гуртка «Спокій». Графічна спадщина збереглася краще завдяки тому, що і, власне, збереглася особливо прикладна частина його графіки, тому що це були логотипи часописів, це були обкладинки книжок і, власне, через свою масовість деякі екземпляри збереглися. В книгозбірнях, до речі, в бібліотеці Стефаника зберігаються кілька його творів. Екслібрис – книжковий знак, який засвідчує про приналежність книги певному власнику. У цих мініграфічних перлинах найяскравіше проявилося унікальне творче обдарування Ніла Хасевича. У клаптику паперу – безмір інтелекту. Кожен книжковий знак яскраво виявляє вміння Хасевича прив'язувати надпис до рисунку. І в цьому сенсі він дорівнює найвидатнішим світовим митцям екслібрису. Тадей Лешнер – історик мистецтв, знавець графіки, багаторічний працівник Міністерства закордонних справ Польщі. Через реалістичне зображення буденних речей художник зумів висловити складні філософські поняття. Представляв Україну на міжнародному огляді деревориту 1936 рік, який здобув перемогу на цьому міжнародному огляді. Це вже велика честь. Зрозуміло, його екслібриси, його мала прикладна графіка, вони стали певною мірою класикою української графіки. Вони бездоганні не тільки в технічному аспекті, вони мають чудову композицію, вони мають дуже цікаве інтелектуальне наповнення. Отож, роботи Ніла Хасевича відзначили третьою нагородою на другій міжнародній виставці деревориту у Варшаві. Це була велика перемога українського митця та його знання, здобутого таким неймовірним зусиллям і бідуванням. Петро Мегик. Графіка в бункерах УПА. Філадельфія, 1952 рік.
Незабаром художник отримує чимало замовлень із-за кордону і запрошення на виставку до Америки. Одна з виставок його до війни поїде в Америку, в Чикаго і в Лос-Анджелес. Вона не повернеться, війна переб'є. Загально в Європі він мав 7 виставок різноманітних. Це була дуже талановита людина. Коли в академії усвідомили масштаб потенціалу українського художника, йому поставили вимогу прийняти польське громадянство. Ніл Хасевич свідомо відмовився. Він не захоче. Часто його будуть повернути назад. Він вимушений буде повернутися додому, так і не отримавши диплому художника. Досягнутого неймовірною працею визнання було достатньо, щоб успішно продовжити мистецьку кар'єру в еміграції. Подібний шлях вибрали багато українських митців, та цей шлях не підходив Нілу Хасевичу. Ставлення до українців як без державників на той час було дещо таке специфічне з боку європейців. То Ніл Хасевич мав такий характер твердий, він хотів показати, що він абсолютно представник повноцінної культурної освіченої нації. Він показував свої можливості професійним хистом, і на це вказували дослідники польського мистецтва. Волинський період. Презентація нації. 1939 рік. Ніл Хасевич повернувся в рідне село Дюксин. Співпрацює з друкованими виданнями. Якщо екслібриси Хасевича були доступні вузькому колу поціновувачів мистецтва, то його роботи для часописів розширювали світогляд тисяч українців. Починає працювати у своїй рідній школі в Дюксині разом з братом. Починає трошки підробляти в сільпо. В кінці 39-го буде співпрацювати у редакції газети «Волинь» з Уласом Самчуком. В кінці 41-го року буде обраний мировим суддею Дережнівського суду. І до кінця 42-го року буде суддею. Буде виставлятися, і навіть під час війни він мав декілька виставок. Війна змусила художника змінити життя. Боротьба українців за власну гідність і життєвий простір загострювалася. 1943 року Ніл Хасевич пережив ще одне потрясіння. Німецько-фашистські війська спалили рідне село Дюксин, вбили сотні мешканців. Серед загиблих і батько художника Антон Іванович. Перед ним не стояло вибору, по який бік фронту він буде, з ким він буде з Поліщуками волинськими, з нашими українцями, які мешкали навколо нього. Він переходить в підпілля, керувати технічною ланкою, тобто ланкою, яка забезпечила пропаганду, яка випускала журнали, газети, листівки, оце все буде редагувати Ніл і випускати. Саме Ніл Хасевич започаткував в Україні феномен мистецького спротиву тоталітаризму. В тому ареалі неповторному, який став епіцентром спротиву і показав всьому світові, що є окупація німецько-фашистська, що є окупація совєтсько-російська. Ніл Хасевич працював під псевдонімами Бейзот, Левко, Рибалка. Волинський період ще за життя художника став легендою. Період, якому немає відповідників у світовій історії. Його приклад – це абсолютно унікальний. Я вивчав цю проблематику, мені цікаво було і по французах, по італійцях Першої світової війни, однозначно, що і по Другій світовій війні. Це унікальний приклад Ніла Хасевича. За роки підпільної діяльності художник створив більше 200 творів. Графічна епопея Ніла Хасевича розповсюджувалася різними країнами і висвітлювала діяльність повстанської армії. Приймається свідомістю людей так лаконічно, дуже точно, влучно і дуже ефективно. І тому саме графіка, вона була, неоціненною зброєю. У повстанців була чітка, така позиція, дуже, виважена і важлива. В плані, з одного боку, це була боротьба у формі такої компрометації влади державної на той час, а з іншої, на протиставлення, демонструвати велич і саме переконливість і, справжність саме української, українського мистецтва, української нації, з тим, щоби в такому порівнянні показати і діяти саме найбільш ефективно.
Підземні бункери замість затишних мистецьких салонів. Понад 8 років художник жив і творив в екстремальних умовах. Криївка – це було приміщення, де переховувалися підпільники. Німці боялися лісу, то для німців це було так. Вони не дуже шукали Криївку, а от більшовицький режим показав, що це для них було в першу чергу. І тому там 10 різноманітних організацій – СМЕРШ, КГБ, міліція, НКВД – все оце було направлено на те, щоб викурить, знищить повстанців. Ніл Хасевич був куратором мережі підпільних друкарень. Старезний друкарський верстат, хронічний брак матеріалу, відсутність свіжого повітря, денного світла. Температура в сховищі не перевищувала 8 градусів тепла. Через вологість сіно, на якому спали, міняли щодня. Сутужно було з їжею. І все це у поєднанні із обмеженими можливостями руху через інвалідність. Втім, за цей час художнику вдалося зробити дуже багато, враховуючи навіть лише те, що збереглося до нашого часу. Ті матеріали, які нам Служба безпеки України передала ще в 1990-х роках, але, скажімо, і в подальші роки так само були передачі, то це і великий блок його графічних робіт, це ті оригінали, ось, якими ми гордимося. Ну і так само це і, наприклад, бофони Ніла Хасевича, тобто грошові знаки оригінальні, які він розробляв і робив. Бофони або грошові знаки Ніла Хасевича стали еталоном для інших підпільних митців. Зображення на бофонах піднімали дух як самих повстанців, так і населення, без активної підтримки якого багатолітня підпільна боротьба була б нереальною. Вони відрізняли від тих фальшивок або грошових купюр, які були несправжніми, або їх підмінювати хотіли там якісь, ну скажімо, кримінальні там групування. І саме той символ за змістом його, за ефективністю, за кольором, за особливістю, він був таким відмінним. І тому, ну скажімо, ідентифікація, відмінність та свідомість, вона спрацьовувала не те, що люди могли відрізнити. Справжність від несправжнього. Ще одним застосуванням прикладної графіки Ніла Хасевича стали проекти бойових нагород, які так само, як і грошові знаки, було виконано на високому мистецькому рівні. Героїко-патріотичне наповнення тематики творів віддзеркалює стан душі митця та врівноважує засуджувальні інтонації стосовно гітлерівських і московських окупантів. Художник знайшов у своєму великому серці місце для любові, до бойових побратимів, до знедолених земляків, до рідної землі. Він відобразив такий надзвичайно трагічний, надзвичайно героїчний період, який фактично, можна сказати, мало кому вдалося його відтворити саме засобами образотворчого мистецтва. Ніл Хасевич стає літописцем вируючих подій. Він поспішає увіковічити на папері обпалені війною юні обличчя, бо існування паперу може виявитися тривалішим за життя цих відчайдушних патріотів. Весь великий блок волинських матеріалів УПА, який у нас є в музеї, він буквально пронизаний творчістю Ніла Хасевича, тому що через всі ті газети УПА, листівки, брошури, практично його графіка, його малюнки, вони так червоною ниткою проходять. У портретах Хасевича відчутні настрої часу, прозорі відтінки суму, тривоги, мрійливості, всього, що передає відчуття непевності людського буття. Художник втілює певний тип світовідчуття людини, яку кинуто у вир війни і яка всупереч цьому здатна плекати людське і серед того пекла. Це такі маленькі портрети, вони є таким провінцем серед великого моря зла, крові і ненависті до один до одного. І це дуже добре, що є такі, були такі люди, які творили таку красу, піднімали нашу націю на щабель вище. Побачивши оригінальні розміри і зрозумівши, що саме зображення має менше зернякової коробки, а настільки майстерно, тонко виконане, це вражає неймовірно, це заставляє переосмислити свою творчість і показує орієнтир, на що стрімитися, до чого прагнути і в яку сторону розвиватися. Жіночі образи Ніла Хасевича найбільш виразно передають трагічний відбиток часу. Так, у великих очах Жені застиг глибокий сум. Душа дівчини ніби перебуває десь далеко, можливо, передбачає свою трагічну смерть за кілька місяців. У 45-му році був намальований портрет зв'язкової
Євгенії, яку він, говорять, кохав, яка в 45-му році загинула. Один із найкращих творів – олівцевий автопортрет Ніла Хасевича, створений у переддень 40-річного ювілею художника. Ця дата – ніби підбиття підсумків першої половини життя, момент, що спонукає по-новому зазвучати всі струни душі. Все ж таки повстанці фотографувались дуже рідко. Можливо, він, звичайно, хотів все-таки зобразити, залишити так само свій світлий образ. Впевнений погляд людини, яка гідно виконує свій обов'язок. У глибині очей іскриться надія, хоча реальність обіцяє лише нові випробування. Можливо, це християнське усвідомлення справедливості волі Божої. Доля подарувала йому ще майже 7 сповнених труднощів і праці років життя. Але він не міг цього знати. Земний шлях міг завершитися тут і зараз. Він був життєлюб. Ми говоримо про його героїчну складову, але він був життєлюб. Він любив грати на гітарі, в нього був прекрасний голос. Ми сьогодні чули про те, що він був в церковному хорі і так інше. Але він був абсолютно відкритий, він дуже інтелектуально мислив. В нього багато текстів в 30-х роках було до каталогів українських виставок. Він сам писав пісні і вірші. У нас в фондах є 2 пісні його записані і 2 вірші. Це нам передав його бібліограф Петро Глінчук з Зарічного. Уже теж помер. Але в нас зберігається «Зійшло сонце» над Дюксеном, і інша пісня – це безпосередньо той, який написав Ніл, і хор дюксенський виконував. Ще навіть є живі свідки, які пам'ятають конкретно Ніла Хасевича. Повертати з забуття ім'я художника світового рівня громадськість почала саме з його рідного села Дюксен. Коли дійсно Україна стала самостійною державою, тоді зможна, ми цю маленьку частинку нашої історії змогли відновити. Школа носить ім'я Ніла Антоновича Хасевича. У нас центральна вулиця, по якій ми проїжджали, де проживав Ніла Антонович Хасевич, називалася вулицею Леніна. Сьогодні вона теж носить ім'я Ніла Антоновича Хасевича. У Миколаївській області також у честь Ніла Хасевича названо одну з вулиць, адже творчість видатного художника належить всій Україні. Безсумнівно, тому що те, що він творив, і як він творив, і як він, його позиція громадянська, абсолютно вона прийнятна для всіх. Ніл Хасевич, він є таким уособленням або ж таким от символом, знаєте, такого справжнього українського духу, який може протистояти агресії. Пам'ять про нього нам просто допомагає на сьогодні долати ті перешкоди, виклики, які перед нами стоять. І тому назва вулиці, наприклад, у нас в Миколаївщині в Первомайську його іменем, воно, звичайно, для нас є, ну скажімо, особленням пам'яті про нього. Ніл Хасевич міг би жити за кордоном, виставлятися у провідних мистецьких салонах. Він знав, що там його визнають як митця, але відчував себе потрібним в Україні. І за свій вибір заплатив життям у Криївці на Рівненщині у 47 років. У нього був шанс. Йому дарували шанс, сказали, давай ми тебе переправимо на Захід з твоєю освітою, з твоїм знанням, з твоїм вмінням, з твоїм досвідом. Ти там виживеш. Він відмовився, він свідомо вибрав таку дорогу, щоб присвятити себе дійсно боротьбі за незалежність України. Це вмотивовано структурою його характеру, зв'язками вже з національним культурним відродженням і з тими лідерами національного визвольного руху, з якими він знався в кінці 30-х років. Очевидно, що він, відчуваючи, що землю він не має права залишати таку в тих обставинах і польської займанщини, і московської окупації, і фашистської окупації, він знайшов своє призначення в цьому. Над могилами борців за волю або «Спіть, хлопці, спіть» – це останнє живописних робіт Ніла Хасевича. Цей твір ніби націлений на наступні покоління, передбачаючи героїчне майбутнє свого автора і його бойових побратимів. Для сучасного українства в обставинах війни з московським агресором це є принциповий такий приклад для всіх нас, скільки може зробити одна людина для того, щоб мобілізувати дух і дати певний особистий приклад, як треба протистояти будь-якому ворогу. Якби не було Ніла Хасевича, то не було б цих наших побуджень до осмислення сьогодення.
Жодному з українських графіків не вдалося настільки глибоко осягнути дуже складну тему підпільної боротьби українців. Сучасні часописи, що висвітлюють визвольні змагання українських повстанців, ілюструють саме гравюрами Ніла Хасевича, художника, якому вдалося створити візуальний портрет своєї доби не завдяки збігові обставин, а завдяки самопосвяті. Він в останньому листі, 51-му році, писав, каже, що всі знають, кагебісти знають, хто такий Бейдзот. Шкода, каже, що наші земляки не знають, хто. І вони не вірять, що можна вести таку боротьбу, як веду я. Я каліка, який не може битися із зброєю в руках, з автоматом, я б'юся різцем і долотом. Але все рівно я б'юся за неї, за Україну. І показую всім, що так можна боротися.